Відбулась комісія, на якій обрали кандидатів, які будуть отримувати стипендію міського голови у найближчі півроку. Окремо визначають 15 осіб серед числа обдарованих дітей і молоді міста Сміла та 15 осіб серед провідних спортсменів. Претендентів серед обдарованих дітей подає освіта і культура. За результатами першого півріччя від керівників закладів освіти надійшло 59 клопотань. По факту, згідно положення, освіта має лише тільки 12 квот. Тобто з 59 претендентів ми маємо відібрати 12 дітей, які будуть отримувати стипендію міського голови. Уже напередодні ми опрацювали всі документи, які надійшли, їхні нагороди. Згідно положення, в першу чергу стипендію міського голови отримують діти, які зайняли призові місця в інтелектуальних конкурсах. Тому саме в такій послідовності от ми зараз і склали список. Шляхом голосування було обрано 12 творчо обдарованих дітей, яких подавали освітні заклади. Окремо розглянули кандидатури дітей, які зайняли призові місця на всеукраїнському етапі предметних олімпіад. У нас є діти, які є переможцями всеукраїнського етапу предметних олімпіад. Цих дітей ми подаємо на обласну премію. Відповідно, якщо діти отримують обласну премію, то вже міську премію вони не отримують. У числі творчо обдарованих дітей було 3 квоти і від відділу культури. Обрали учнів мистецьких закладів із найбільшою кількістю нагород. Члени комісії виважено підходили до кожної кандидатури, ретельно обговорювали і зважували всі перемоги. Шляхом голосування було обрано і 15 юних спортсменів міста з найвагомішими досягненнями, які були запропоновані ДЮСШ «Олімп» та спортивними клубами. За результатами першого півріччя, значить, згідно положення, знову ж таки, освіта має 15 квот, але клопотань надійшло по спорту 25. Що стосується спорту, у нас розділені категорії інваспорт, неолімпійські види спорту та олімпійські види спорту. Тому розглядаємо в рамках кожного напрямку. Також одноразову грошову винагороду отримали керівники та тренери, які підготували цих 30 стипендіатів. Дітей, які не ввійшли в списки отримувачів стипендії міського голови, на це півріччя теж вирішили підтримати та заохотити в інший спосіб. Їм будуть вручені премії з фонду всеобучу в навчальних закладах міста. Всі члени комісії цю пропозицію підтримали. Списки стипендіатів міського голови на друге півріччя будуть затверджені на засіданні виконавчого комітету Смілянської міської ради.